Повернення з небуття. Під такою назвою відбулася виставка реконструйованих писанок, повернених з Німеччини. У рамках 11-го всеукраїнського відкритого фольклорного фестивалю «Писанка» дві майстрині з Києва презентували відтворені ними моделі розмальованих яєць. З авторами та гостями спілкувались наші журналісти. У музеї писанкового розпису в Коломиї Тетяна Влененко, член Національної спілки майстрів народного мистецтва України та її колега Любов Тіторова презентували відтворені ними втрачені писанки. Під час Другої світової війни символи народного мистецтва вивезли в Німеччину. Завдяки наполегливій праці майстринь вони повернулись до Національного музею в Лаврі, а мешканці міста мали змогу побачити їх на власні очі. Виставка налічує 205 робіт, над якими мисткині працювали впродовж року. Це вже третя виставка народних майстринь. Писанки з Центральної України, більшість яких виконана природними барвниками, а це таке призабуте мистецтво, скажімо. Ще дослідник кінця 19 століття казав, що ця галузь народного знання практично зникає. А, до речі, не всі цілі писанки, а частина там шматочки, але писанка так влаштована, що можна по шматочку в основному відтворити все. Так що оцю колекцію ми зробили і вирішили, що залишиться тут. Досвідчені писанкарки використовували природні барвники. З 2000-го вони захопились цією технікою і продовжують її удосконалювати. Зацікавилися природними барвниками, в Київському музеї дивилися старі писанки. І от раптом всі повертаються. Тому, по-перше, було прохання для німецького музею відтворити, щоб у них щось лишилося на згадку. І як подяка за те, що вони нам повернули наше ж мистецтво. У 2015 році автори виставки написали книгу «Яка трава, як фарбує», де розказують про те, як створюються природні барвники. Майстрині переконані у тому, що під час створення писанок потрібно використовувати лише природню колористику. Дуже багато зеленої фарби. Чому? Тому що наші трави дають зеленкуватий колір, там сірий, жовтий, зеленкуватий, дуже багато. Червоного у нас мало, такого фарбуючого червоного. Ніякий буряк не фарбує писанку. Писанку фарбує тільки корінь марени. Марена вирощується у нас на західному регіоні, десь тут в ваших краях. Писанка завжди це гарна, прекрасна, але писанка пофарбована вашими руками і травою, котрою ви зібрали, а припустимо для жовтої ви збираєте піжму, 5 хвилин відвар фарбує все, навіть коріння, піжма вся, весь зелений стовбур дасть вам гарний лимонний жовтий колір. А якщо ви посіяли на ваших десь там участках такий базилік, він буде кольором темно, такий буряковий базилік. Він дасть вам дуже гарний зелений колір, а з протрави, допустим, железом він дасть чорний. І не треба хімії отравляти всю нашу країну, щоб виробляти ці фарби. Наші плани всі вчити, як можна більше все це розпространяти, щоб українець кожен знав, як пишеться писанка, яка вона була раніше, яка вона зараз, і як її можна скласти, як вона буде виглядати. Генеральний директор Національного музею Гуцульщини та Покуття імені Йосифата Кобринського, заслужений працівник культури України Ярослава Ткачук вважає цю виставку одним з найцінніших подарунків нашому місту, а особливо музею писанка. Інтерес до української писанки з кожним роком збільшується, а гостей, які відвідують писанкове місто, стає все більше, вважає Ярослава Ткачук. Ми отримали сьогодні такий царський подарунок для Коломиї, зрештою для самого музею писанки. До нас приїхало дуже багато гостей, це і делегації науковців, також із Румунії, народні майстри з Польщі, наші колеги поляки, які займаються дослідженням, мають в своїх колекціях писанку, словаки, а також естонці і представники ЮНЕСКО. Наша писанка стає все відомішою, гучнішою і зрозумілішою багатьом. На писанки можна було не тільки подивитись, але й послухати про них. Міжнародна наукова конференція «Мистецтво писанкового розпису. Соціокультурний скарб України» зібрала велику кількість науковців, дослідників, майстрів писанкового мистецтва, які привезли свої напрацювання та рекомендації.
Матеріали лягли в резолюцію конференції, яка у майбутньому допоможе побудувати стратегію у вивченні та популяризації цього виду народної творчості. Конференція проходить в рамках пленарного і секційних засідань і присвячена різним аспектам вивчення і дослідження писанки, зокрема щодо внеску в етнокультурну спадщину власне українського народу, також щодо популяризації писанки серед сучасних власне гуртків і представників української молоді. Конференція носить міжнародний характер, беруть участь у ній близько 60 учасників, власне 50 тем доповідей. Теми виступів учасників конференції присутні з усіх куточків України. Для українця писанка – це не просто символ, а оберіг. І відрадно те, що з кожним роком народне мистецтво набирає обертів та знаходить своїх поціновувачів. Соломія Мардарович, Ігор Кофлюк, події НТК.